Китай знову трусило. Ще один потужний землетрус магнітудою понад 6,5 стався неподалік кордону з Казахстаном. Про загибель повідомлень немає. 32 людини травмовані. Епіцентр лиха був у провінції Синцзянь за 2000 кілометрів від попереднього руйнівного поштовху. Сейсмологи досі фіксують повторні поштовхи, але слабкої потужності. Нагадаю, внаслідок першого землетрусу два дні тому загинуло 19 осіб. Ще понад 340 травмовані. 40 у важкому стані. Рятувально-пошукові роботи тривають.